Три перших правила майбутнього президента. А, бреши більше. Чого? А, маленькі брехуни потраплять в пекло, а великі в президенти. Правило номер два. Жири більше. З-під жирної сраки важче вибити президентське крісло. І правило номер три. Кради більше. Після перших двох пунктів другого шансу в тебе не буде. Ти моя красава. Мій президент, ти так втомлюєшся на роботі. І тільки я, твоя перша леді, знаю, як втомилися ці ручки, підписуючи всі ці законопроекти. Як втомилася ця голівка. Ой, голівка, голівка. Яка прийняла стільки важливих і розумних рішень. Як втомилася ця дубка, яка цілий день сиділа у лимузині. І скільки ці ніжки обійшли важливих зустрічей. І тільки апарат президента нічого не зробив для свого народу. Ілона, припини! Перша леді, не майся вести, як якась бледі. І взагалі я втомився. Так втомився, що навіть не хочеш сексу. Президент не має хотіти сексу, він має хотіти миру, процвітання для своєї країни, звичайно, імунітету і суверенітету, а не якогось там мін'єту. І подаруй цю шапку Каті Осачі. Ну класна шутка, ну класна шутка.